Перед вами осушувач повітря Miyako 25 літрів Ultra Low Energy. Цей пристрій збирає до 25 літрів конденсату на добу. Компанія Miyako – це англійський бренд, який випускає дуже гарні моделі осушувача повітря і не тільки іншої кліматичної техніки. У них хороший підхід до дизайну, до якості матеріалів, до якості самих матеріалів всередині, які використовуються, і характеристик самого пристрою. Поруч ви можете побачити коробку від даного пристрою. На самій коробці виробник вказує основні переваги даного пристрою, коли його варто застосовувати. Бачив, що це конденсат, цвіль, грибок, при сушці білизни, в ванних кімнатах, там де дуже волого, при приготуванні їжі це може використовувати в кухнях або в студіях, при, знову ж таки, коли ви багато готуєте, можна використовувати в великих будинках. Ну і показує, що ви можете заощадити свої кошти на електроенергії і не тільки, звичайно, якщо запобігти усіх цих проблем. Коробочку ми виставляємо в сторону і безпосередньо переходимо до самого сушувача. Miyako виглядає дуже футуристично, гарний дизайн. В стилі Miyako вони такі дуже, можна сказати, гарно так края згладжені, гарний пластик, він плотний. Він такого білого-білого кольору. Бачимо вставки такі гарні, елегантні, такого сріблястого кольору. Виглядає це дуже гарно. Сам пристрій на коліщатках іде. Можна повертати пристрій, як вам потрібно, і пересувати по кімнаті. Зверху є така глибока ручка, дуже зручна для захоплення. Пристрій, якщо ви візьмете, то дуже так легко захоплюється рукою. Це є перевага. На задній частині є фільтр. Фільтр-сітка багаторазовий, дуже легенько знімається. Він чиститься, миється. Цей фільтр закриває задній радіатор. Ми можемо побачити сам радіатор через цю сіточку. Бачимо, що є покриття Bluefin проти антикорозії. Бачимо так само, як і в попередніх моделях, дуже хороша товщина мінних трубок. Нагадаємо, що вам це є перевагою. Це більш довговічна робота пристрою. І, звичайно, також по радіатору це впливає на саму ефективність. Далі ми ставимо назад цю сіточку, вона фіксується в такі спеціальні пази. На задній частині є отвір для дренажу, закритий такою заглушкою. Дренаж іде в комплекті. Отак виглядає сама трубочка, вона силіконова. Достатньої довжини, ну десь метра два вона є. Якщо треба, ви можете її під'єднати і буде злив конденсату в окрему тару. В комплекті також іде інструкція коротенька на українській мові по даному пристрою. По його характеристиках можемо подивитись на наклейки, які тут характеристики вказує виробник. Продуктивність до 25 літрів, вказує продуктивність при максимальних вологості, наприклад, 80%, температурі 30 градусів. Максимальна продуктивність можлива. І показує 14,5 літрів при температурі 26 і вологості 60, коли це вологість вже, в принципі, набагато менше. Стосовно по енергоживленню, 370 Вт, споживає пристрій як для 25-літрового варіанту дуже мало. Вага 15 кг, температурний діапазон 5-35 градусів. Рівень шуму у цього пристрою також дуже тихий для такої моделі, якщо порівнювати з іншими брендами даної продуктивності. Ми його запустимо, звичайно, вам зараз покажемо. Дріт достатньої довжини, щоб підігнати без подовжувача і гарної якості шнур, вилка йде під наші розетки. Включаємо пристрій, видається такий звуковий сигнал, що під'єднався до мережі. Бачимо передня панель, дуже великий дисплей, сенсорні кнопки керування, вентиляційна заслонка, яка закриває отвір, звідки виходить повітря, на задній частині повітря забирається, зверху видувається. По налаштуваннях тепер запускаємо сам пристрій. Відкривається заслонка, дуже тихенько відкрилась. Показується дуже гарна індикація, дуже чіткий, якісний дисплей. Температура 24 градуси, будиночок такий намальований, і вологість 58%. До речі, дуже цікавий підхід. Показується індикація роботи і вентилятор анімація. Зразу під кнопкою живлення є таймер. Таймер на виключення, ми можемо виставити кількість годин, яку нам потрібно. Індикація видається, це дуже зручно. Тут, я так бачу, до 12 годин таймер. Кнопка M – режими. Режим у нас іде максимальний, це можна сказати безперервний. Загоряється відповідно і ви бачите вже, який режим працює. Режим сушки білизни.
повітряний потік так дуже піднявся зі швидкістю обертання вентилятора. Це при сушці білизни можна включати, або коли ви хочете в інтенсивному режимі використовувати даний пристрій. Безшумний. Це тихий, так розумію. Вентилятор працює на мінімальних обертах. В основному чути тихий компресор. Якщо на відстані 1 метр, в принципі, пристрій як для 25-літрового, це потужний пристрій, працює достатньо тихо. Стосовно по режимах ми зрозуміли, тут їх небагато, але в принципі самі основні. Стосовно по вологості, є діапазон, який виставляєте, крок 5%. Ви можете поставити будь-який рівень вологості, який вам треба. О, ми поставили високий, пристрій зразу спрацював. Дуже значить, чіткий такий датчик. Ставимо 30%, пристрій зразу запустив вентилятор, і у нього є функція, можна сказати, автозахисту, і через пару хвилин він запустить знову компресор. По вентилятору окрема є кнопка, де виставляємо одна паличка тихо, дві палички сильніше, три, чотири. Три положення є. Три положення є по виставленому вентилятору. Це дуже зручно. Є функція окремо іонізації повітря, коли ви натискаєте кнопку, загоряється індикатор, що працює іонізація. Це у нас кнопка відповідає за заслонку, так розумію. Заслонка у нас почала рухатися. Тобто є режим автомат, автоматично, коли рухається. От вона повністю закривається і дуже зручно, що розвіює дуже такий великий кут зверху, прямо на низ повітря заходить, відчувається, як піде по осушувачу. Так. І фіксуємо. Є захист від дітей. Затиснули, індикація спрацювала, все, ні одна кнопка не натискається. Знову потримали декілька секунд, індикація пропала і пристрій знову включився до налаштування. Що можна зауважити всередині? Є сітка металева, яка захищає від попадання предметів. Там є турбіна вентилятору. Зараз її не так видно, але бачимо, що вона крутиться. І стосовно цієї сітки, тобто предмети туди не попадуть, вони будуть затримуватися, якщо потрібно. Стосовно баку. Бак у нас знаходиться в нижній частині. Бак має індикацію заповнення. Бак автоматично, коли наповниться, пристрій виключиться. Бак дуже легко також виймається. Зразу чуєте індикацію звукову і індикацію на дисплей. Заслонка, бачу, закривається, вентилятор виключився, компресор не працює. Бак має таку ручку, сюди збирається водичка, щоб вилити воду, достатньо просто отак от цю штучку відігнути. Бачимо там зразу поплавочок, який фіксує рівень заповнення баку. Ця штука у нас знімається, вона чиститься, миється, все елементарно. От таким чином це все працює. І назад ми також без зусиль бак вставляємо. Пристрій зразу, моментально зреагував, відкрив заслонку і показав індикацію. Запустився вентилятор. В принципі, по налаштуванню все дуже просто. Всі необхідні режими в нього є. Це дуже зручно. Те, що також показує температуру, вологість зразу. Дуже цікава анімація і дуже швидко спрацьовує датчик. Можна відмітити також по якості пластику, що пластик і сам пристрій зібраний дуже гарно. І ніяких претензій по зборці немає, адже нічого не ліфтить, не скрипить. Такий пристрій цілісний. О, запустився компресор, якраз пройшло десь декілька хвилин. І знову почав пристрій працювати. Саме цікаво подивитися, скільки насправді споживає енергії даний пристрій. Ми підігнали через такий пристрій вимірювач і бачимо, що енергоживлення йде 215 Вт зараз. Трошки він потужності набере, звичайно, пристрій. Вентилятор, якщо ми виставимо на максимум, це не сильно суттєво вплине на споживання енергії. Буде 226-230, я думаю, максимум Вт. Пристрій попрацює, можливо, більше енергії набере, але це менше, чим навіть вказує виробник. Згадаємо, там було 370 Вт. Тобто для 25-літрової моделі споживання енергії до 250 Вт – це дуже добре. Не дарма виробник каже, що ви зекономите не тільки на тому, що купили осушувач і заощадили на ремонті і на інших проблемах, можливо, зі здоров'ям, а ще й на електроенергії. Тому рекомендуємо даний пристрій.
недостатньо велике приміщення. Ще не сказали, що повітряний потік у пристрої 260 кубів на годину, це максимально. І є три положення, які ви можете коригувати. А також окремо можете виставити тихий режим, там де будуть обороти зовсім мінімальні. Якщо вас цікавить більш детальна інформація по даному пристрою, ви можете звернути до нас по телефону. Хочемо також сказати, що буде розбір цього пристрою, ви можете подивитися, як він виглядає всередині, і оцінити якість комплектуючих і зборки саме Miyako 25L.